Україна! Це Європа! Україна! Можу вам сказати, що ми абсолютно проти і засуджуємо любі форми насильства. Це я вам гарантую. Ніяких репресій стосовно студентів ніхто не буде проводити від керівників вищих навчальних закладів. Ми це вам обіцяємо. Ми підтримуємо вас і запевняємо, що кожен студент має право як на своє волевиявлення, так і на право навчатися. Тому всі з вас, хто тут перебуває, ніхто не буде піддаватися ніяким покаранням і репресіям, ви маєте право висловлювати свою думку. Скачать!